Вітаю, відкритий продовжує свою роботу, як завжди, оці порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. До хантерам буде не переливки. В Україні тепер за знущання над домашніми улюбленцями можна загуркотіти за грати. Укладають асфальт та посилюють дорожні покриття. В області триває ремонт траси Дніпро-Павлоград. Збори в небі. 15 ветеранів АТО, які представлятимуть Україну на іграх воїнів у США, стрибали з парашутом на аеродромі в Майському. Олімпійцям новий спортивний заклад. У Дніпрі триває реконструкція обласного професійного коледжу спорту. І про це та інше більш детально. У Новомосковську труять домашніх улюбленців, ба навіть більше, стріляють по них. Господарі бідкаються, хтось це робить навмисно. Кажуть, просто так залишати ситуацію не будуть і звернуться із заявою до поліції. Як довести провину до хантерів, як карає за це закон, та як врятувати собаку чи кота, які довірилися кривднику? Відповіді на ці запитання шукала наша Дар'я Пшенична. Смаколик, приправлений отрутою. Саме таке частування скуштував улюбленець родини Филипюк. Біфу було 7 років, коли його життя раптово обірвалося. Бачиш, щось він гаркнув, я повертаюся, він облокотився в цей голуб заборчика. І таке враження, що він хоче себе за хвіст укусити. Ну, а скал прям такий скрутився. Тоді раз на лапах сунувся і упав. Господарі переконані, смерть пса не випадковість. Кивають на сусіда. Бачу, він щось йому кинув через ворота. Бачу, косточка. Ну, собака взяла, з'їла. Разів 10. Раз кинув, тоді через забор кидав там щось йому. А якщо б він його не прикармлював, він би загавкав. Я виглянув би в камеру, в домофончику, або вийшов би, раз собака розривається. Сусід від звинувачень відхрещується. Каже, такого гріха на душу не брав. Як би там не було, що б там не було, я не хочу тут клястися, землю їсти, доказувати, що я не то. Я йому сказав, говорю, Андрюха, вона вже стара, ти коли прививку її робив? От чумка, може в неї чумка? Зроби експертизу, говорю. Ну чого ти таке то? Значить, якщо я масла кидав, щоб вона їла, це не значить, що я її отруїв. Однак проти пана Леоніда налаштована вся вулиця. Люди говорять, чоловік давно недолюблює тутешніх домашніх чотирилапих. Вот это вот Ксюша наша, единственная уцелевшая, наверное, здесь кошечка. Да, да. В ней сейчас 2 пули. Он и прострелил раз, потом второй, перебил ногу. Когда-то у нас были кролики, я там управлялась, и вот он в чем-то стрелял, и пуля прямо мне вот так под носом, вот, вот так. Я месяц туди не ходила в огород, боялася. У мене був кот такий красавчик, Віталік, він підтримує, син мене, всіх любимчик, член сім'ї. Приходить одна ж, отут возле вушка пуля. Раніше, кажуть сусіди, доказів щодо жорстокого поводження з тваринами у них не було. Однак зараз мають відеозапис. З ним планують піти до поліції. Он висить камера, я пішов. Арсен, можна глянути? Можна. Ми глянули, з утра до вечора ніхто не підходив, видно, як він потихеньку на полусогнутих, на полуспущених підійшов, щось йому вкинув, і так на полуспущених і пішов. Найчастіше до хантерів використовують отруту для щурів або ж медичні препарати, пояснює ветеринарка Ольга Фурсова. Характерні симптоми отруєння у тварин – судоми та блювота. Та якщо не зволікати, шанс на порятунок є. Постарайтесь немедленно извлечь это из пасти, если это еще не было проглочено. Если это было проглочено, нужно вызвать рвоту, постараться. Для этого можно использовать гипертонический солевой раствор, столовая ложка соли на стакан воды. Есть антидоты, но здесь уже время играет очень важную роль. Чем раньше будет введен антидот, то есть противоядие, тем больше шансов на то, что собака останется живой. За знущання над тваринами у Україні притягують до відповідальності. У залежності від тяжкості злочину кривднику загрожує штраф або ж навіть позбавлення волі. Вам необхідно обов'язково встановити відеозйомку, причому зробити її відкритою, повісити відповідні таблички на заборі. Далі, в випадку, якщо це відбувалося, вам необхідно обов'язково звернутися в правоохоронні органи, подати відповідне заявлення, собаку обов'язково передати в учреждення ветеринарне офіційне, де зможуть дати заключення
заключение о том, что стало причиной болезни собаки или ее смерти, не дай бог, да? Ну, или кошки, да, будем говорить о животных. Ну, и таким образом пытаться хотя бы противодействовать как-то докхантерам. Днями Верховна Рада прийняла законопроєкт про захист прав тварин. Тепер українське законодавство буде узгоджено з європейськими стандартами. За жорстоке поводження із тваринами передбачений штраф – від 3400 до 8500 гривень. За особливо жорстокі порушення можна загуркотіти за грати – від 15 діб до 8 років. Дар'я Пшинша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Укладають асфальт та посилюють дорожні покриття. В області триває ремонт траси Дніпро-Павлоград. Там вже уклали майже 60 кілометрів вирівнюючого шару асфальту. Зверху ж буде ще один. Зараз мостовики ремонтують віадуки, а у Підгородному оновлюють наземний та підземний пішохідні переходи. Згодом для безпеки руху встановлять і додатковий світлофор. Одна з найскладніших ділянок, кажуть у службі автомобільних доріг області, 1,5 кілометри на під'їзді до Павлограду. Там треба перенести газопровід, аби розширити дорогу. Водночас дорожники реконструюють і транспортні розв'язки. На стиках з'їздів з траси зроблять посилене покриття. Проводяться роботи по ремонту дороги Дніпро-Павлоград, яка є частиною траси М-04. Після завершення робіт вона стане частиною траси М-30 і отримає свій новий індекс і з'єднає схід і захід нашої держави. Аварійність менше зараз стала, тому що дорожне покриття стало краще. Що ще хочу сказати? Движення швидше стало. У Дніпрі на Донецькому шосе поблизу проспекту Миру ремонтують підземний перехід. Його побудували ще у 80-х роках, а от із середини 90-х споруда у занедбаному стані. Крім того, зазвичай там не було освітлення, тож місцеві, кажуть, переходом користувалися зрідка. У 2017 році перехід розчистили та частково привели до ладу. Наразі планово ремонтують, за проєктом відновлять фасад, сходи та підземну частину. На сьогоднішній день робиться текущий ремонт всіх входів фасадних груп в даний підземний пішохідний перехід. Будуть встановлені поломані ступені, зроблені перила, нове освітлення, більш ярке і світле, щоб пішохідний перехід став більш безпечним і видимим автомобілістам здалека. Тренувальні збори в небі. 15 ветеранів АТО, які входять до збірної ігор воїнів, стрибнули з парашутом на аеродромі в Майському. Кожен з бійців має інвалідність або ж бойові поранення, проте це не завадило їм підкорити висоту, адже стрибки – частина підготовки до міжнародних змагань, які пройдуть вже на початку осені в США. Подробиці дивіться далі. Сергій Храбко отримує настанови від інструктора перед своїм другим у житті стрибком з парашутом. Попробуємо відробити наше приземлення. По моїй команді потрібно буде підняти коленку, як можна вище, рукою взятися знизу, Сереж, і к себе її підтягнути. Атовець розповідає, бойове поранення отримав під час мінометного обстрілу у 2015 році. Руку втратив одразу, ногу ампутували пізніше. Але це воїна не зламало. Много разу після поранення побачив цей, був, можливо, хтось пам'ятає, цей 22 віджимання, такий челендж був. А я після операції взагалі тоді нічого не міг робити. І думаю, в чому би я, що рудий чи що не спробувати. Я почав віджиматися на одній руці. Тренуватися. Ну і так пішло, поїхало. Парашутисти-любителі підкорювали небо не з класичним купольним, а з парашутом-крилом. Ним легше керувати, та й приземлення м'якше. Висота – 4200 метрів. Летіли зі швидкістю майже 200 кілометрів на годину. Час у вільному падінні – майже хвилина. Повітряні тренування воїни проходять з інструкторами аеродрому в Майському. Ця система має назву «Тандем-стрибок». На рахунку кожного з інструкторів – понад 1000 стрибків. Для будь-якого віку призначено, для будь-якої підготовки, тут особо не потрібно ні тренувань, особо не потрібно ні якоїсь фізичної нагрузки. Тобто, як говориться, від малого до великого. Ми прыгали і з людьми, які мають ограничені можливості передвіження. Це доволі безпечний від парашутного прыжка. Учасник збірної
збірної ігри воїнів з Чернівецької області Іван Герецун – військовий запасу. Представлятиме нашу країну в усіх видах спорту. Зокрема, змагатиметься у баскетболі та регбі на візках. Адреналін зашкалює, раджу всім спробувати. Дуже круто, дуже класно. Буду протягом року прийти декілька разів. Дуже класно. Вільне падіння більше часу і більше часу подивитись на наші простори українські. Дуже красота, ну класно. До національної збірної ветеранів загалом входить 40 бійців. На іграх воїнів вони боротимуться за нагороди у 12 видах спорту. Міжнародний турнір пройде з 12 по 22 вересня в американському місті Орландо. Там українська команда вперше змагатиметься за перемогу зі збірними 8 країн світу. Мар'яна Лісовська, Open News, телеканал «Відкритий». Шлях незалежних – це гасло загальнонаціонального автопробігу, який стартував 15 липня. Переважна більшість учасників – колишні наркозалежні, які змогли відмовитися від згубної звички і таки повернутися до нормального життя. Організатори ж кажуть, у такий спосіб хочуть привернути увагу суспільства до проблем цих людей і їхньої реабілітації. Учасники шляху незалежних проїхалися і дорогами Дніпра. Тисячі мотиваційних історій та одна глобальна мета – боротьба з алкогольною та наркотичною залежністю. До Дніпра приїхала колона учасників всеукраїнського автопробігу «Шлях незалежних». Долучилася до акції дніпрянка Еліна. Розповідає, колись наркозалежність була їхньою спільною проблемою з чоловіком, але вже 10 років вони вільні від наркотиків, виховують двох синів. Коли я потрапляла наркотики в мою життя, ну, вона так розрушилася, що просто не хотілося жити. Прийшла пустота, прийшла депресія, і слава Богу, що на пути зустрілися люди, які допомагають таким хлопцям. І мені сказали, що є вихід, можна поїхати в реабілітаційний центр, і твоя життя зміниться. Я повірила, і у мене вийшло. На набережні Дніпра учасники автопробігу «Шлях незалежних» провели акцію для городян. Колишні наркозалежні розповідали свої історії та ділились досвідом, як відмовилися від наркотиків та повернулися до нормального життя. Кажуть, це по силах кожному. Головне бажання та підтримка рідних і спеціалістів. То, що ви бачите ззаді, це всі ті хлопці, які коли-то були залежні, це були в проблемах алкоголя, наркотиків. І ми хочемо от сьогодні в такій мирній, дружній обстановці показати всім, що є ця свобода, на якій багато людей, які в залежності, вони мечтають. Автопробіг колишніх наркозалежних стартував 15 липня у Маріуполі. На сьогодні його учасники вже проїхали понад 3 тисячі кілометрів. Побували у Львові, Тернополі, Харкові, Житомирі, Одесі, Чернівцях. У Дніпрі до колони долучилися автівки з Павлограда, Тернівки та Кам'янського. Акція «Шлях незалежних». Це зараз проходить по всій території України. Сьогодні знаходиться в місті Дніпр. У нас більше 70 машин, більше кількох сотень хлопців. Основна мета всеукраїнської акції, кажуть організатори, привернути увагу суспільства до проблем наркозалежних та їхньої реабілітації. Автопробіг «Шлях незалежних» фінішує 2 серпня. Загалом його учасники планують відвідати 21 місто. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Вакцина є. У 12 центрах масової вакцинації Дніпра тепер є Pfizer і Moderna. Адреси закладів ви зараз бачите на ваших екранах. Центри масової вакцинації працюють 7 днів на тиждень з понеділка по неділю з 9 до 15 години. Аби не чекати в черзі, містяни можуть записатися на точний час на сайті лікарі.ін.UA, лікарі 24/7. За кілька днів відкриється для мандрівників і Саудівська Аравія. З 1 серпня тамтешня влада дозволить відвідувати країну за туристичними візами громадянам, які пройшли повний курс вакцинації від коронавірусу. Для перетину кордону потрібно мати сертифікат про щеплення, яке зробили одним з 4 схвалених в країні препаратів. Це Moderna, Johnson & Johnson, AstraZeneca або Pfizer BioNTech. Таким чином, імунізованим туристам не потрібно буде проходити обов'язковий карантин, повідомляє Міністерство туризму Саудівської Аравії.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна четверта жінка та дівчина зазнали фізичного або сексуального насилля з боку чоловіка чи партнера чоловіка. У 2020 році за домашнє насилля в Україні засудили 921 людину, а з початку 2021-го правоохоронці зареєстрували понад 1000 проваджень за фактами домашнього насилля. 29 липня президент України підписав закон про посилення відповідальності за такі злочини, і тепер потерпілі можуть отримати відшкодування матеріальних збитків та моральної шкоди, завданих внаслідок домашнього насильства. Правопорушення караються штрафом, громадськими роботами або ж арештом до 10 діб. За повторні правопорушення і відповідальність посилиться. Постраждалим від домашнього насильства допомагають в Кам'янському. Займаються цим спеціалісти Центру соціальних служб. Працює і мобільна бригада, яка виїздить на виклики. За півтора року допомогу отримали вже 125 місцевих жителів. Подробиці далі в сюжеті. Як б'є, то любить. Так багато років, як і інші, думала Ольга Щербина з Верхньодніпровська. Вона жертва домашнього насильства. Ледь стримуючи сльози, жінка розповідає, за більше як 20 років шлюбу від чоловіка-тирана чула лише образи. Причому усе відбувалося на очах двох дітей. Люба Мілич Олега Миколаївича могла вивести просто. От. І це почалось сразу, це була ляпуха, як він називав. Мене ударили по лицю. Він на твоїх нервах грав, знаєте, от як хороший піаніст на твоїх нервах. І от він, та ти дура, ти ж шизофренічка. От шизофренічка, це я чула, мабуть, з другого року нашої сумісної життя. Проте терпець нарешті увірвався, і в червні цього року Ольга втекла з дому. Діти залишились батьком. Бачитися з ними жінка зараз не може. Чоловік вимагає за це гроші, зізнається Ольга. Він зараз треба з мене 50 тисяч. А за що? За дітей. І кажу, що давай зустрінемося з адвокатами. З адвокатами він не хоче. По допомоги жінка зверталася до різних інстанцій, проте все марно. Якесь замкнуте коло, розводить Ольга руками. Зараз вона перебуває в центрі соціально-психологічної допомоги. Фахівці кажуть, діагностувало у жінки ситуативно-тривожний стан. Нині з нею працюють психологи. Якщо ви розумієте, що у вас така ситуація, ви вже не можете її змінити самостійно, то у вас має бути зібрано всі документи, і ви повинні розуміти, куди ви будете уходити і де ви будете знаходитися в той період. Щороку кількість постраждалих від домашнього насильства зростає. У Кам'янському жертвам домашнього насильства допомагають фахівці міського центру соціальних служб. А в 2019-му запрацювала ще й мобільна бригада соціально-психологічної підтримки. За останні півтора року допомогу спеціалістів отримали 125 кам'янчан. В мобільній бригаді працює на сьогоднішній день два фахових психолога. Фахову допомогу вони надають під час особистих зустрічей з людиною, яка постраждала, або за місцем проживання, перебування людини, або в іншому зазначеному місці. А у жовтні на базі міського центру соціальних служб створять окремий відділ підтримки людей, які постраждали від домашнього насильства. В телефонному режимі працюватиме консультативна служба, єдина служба психологічної допомоги. Буде денна служба підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства, тобто там будуть вони перебувати. В тому центрі приходити, перебувати певний час, і коли конфлікт буде узгоджено, буде повертатися до родини. Дбають у Кам'янському і про місцевих, які стали жертвами торгівлі людьми. Загалом по області статус постраждалих мають 60 людей. Двоє з них – чоловік та жінка – мешканці Кам'янського. За законом вони мають право на одноразову матеріальну допомогу. Її розмір від 5,5 до 7,5 тисяч гривень. З 2017 року статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, надано двом мешканцям Кам'янського. Здійснено виплату одноразової грошової допомоги. Станом на сьогодні розмір цієї допомоги складає 6810 гривень. У департаменті соцполітики кажуть, людина, яка планує подорож, навчання або працевлаштування
перебування за кордоном, вона має подбати про власну безпеку. Насамперед, уважно перевірити всю інформацію, підписувати документи, що складені зрозумілою мовою, мати контакти найближчого українського посольства та тримати про собі гарячі телефони Нацполіції та урядових ліній з питань торгівлі людьми. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». Всесвітній день протидії торгівлі людьми відзначається щорічно 30 липня. З 2013 року за ініціативою Генеральної асамблеї ООН у такий спосіб привертають увагу людства до глобальної проблеми 21 століття. За дослідженням, жодна країна світу не є виключенням, а тому й нема гарантії, що виїжджаючи за кордон з метою заробітку або вдалого шлюбу, ви не потрапите до кабали. Як на Дніпропетровщині допомагають постраждалим, які існують методи протидії торгівлі людьми, та як обрати легальну зайнятість. Про це у студії «Відкритого» сьогодні розкаже Арзу Василишина, начальниця управління департаменту соцзахисту населення Дніпропетровської облдержадміністрації. Вітаю вас. Вітаю. Скажіть, будь ласка, спочатку, мабуть, перейдемо до самого поняття і визначимо, що таке торгівля людьми і що дає щорічне згадування цієї дати 30 липня. Першочергово, так, дійсно потрібно визначити, що це таке торгівля людьми. Торгівля людьми – це укладання незаконної угоди, об'єктом якої є саме людина. Тобто це може бути вербування людини, примушення до праці, це може бути її шантаж, це може бути продаж, це може бути будь-які незаконні дії, знов-таки об'єктом якої є саме людина. Що стосується Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми, безпосередньо хочеться зазначити, що цей день дає можливість привернути увагу людства та населення щодо того, яким чином можна поборотися з цим негативним злочином, цим явищем, і що можна зробити для того, щоб це взагалі уникнути цю ситуацію. А які ж існують форми торгівлі людьми і які із них є найпоширенішими? Форми наразі дуже насправді різноманітні, тобто це, і як я вже і казала, і вербування, і шантаж, і продаж, і раб, так зване сучасне. Це може бути і трудова експлуатація, і сексуальна експлуатація. Хочу зазначити, що наразі найбільш поширенішою формою протидії торгівлі людьми це, на жаль, є трудове рабство. За даними опитувань, і соціологічними даними, і міжнародними даними, наприклад, за 2019 рік 93% осіб, які постраждали від торгівлі людьми, це була трудова експлуатація. Куди звернутися за допомогою тим, хто постраждав від торгівлі людьми? І найголовніше, мабуть, що треба знати перед тим, як їхати на роботу за кордон? Давайте так, що потрібно знати перед тим, як поїхати на роботу за кордон. Якщо ми беремо саме працевлаштування, потрібно пересвідчитися, що фірма-посередник, яка здійснює свої послуги з метою працевлаштування за кордоном, це вона дійсно легальна. Наразі дуже багато відкритих реєстрів, як реєстри Міністерства юстиції України, на сайті Міністерства соціальної політики. Потрібно перевірити, чи саме дійсно ця фірма, яка надає ці послуги, є ліцензована, вона юридично зафіксована, все вірно, і вона має право надавати послуги працевлаштування. Потрібно пересвідчитися і перечитати умови договору, який ви укладаєте з потенційним працедавцем. Тобто він повинен бути написаний зрозумілою для вас мовою. В цьому документі повинно бути прописано всі трудові обов'язки, терміни виконання цих трудових обов'язків, повинно прописано медичне страхування, коли повинна особа повернутися додому. Як от захищає наша держава від такого явища, як торгівля людьми? Захист є як і матеріальний, так і соціальний. Якщо особа вже визнана і має статус особи постраждалої внаслідок торгівлі людьми, вона має право на одноразову фінансову допомогу у розмірі 3 прожиткових мінімумів доходів громадян. І також вона має право на медичне, пільгове медичне обслуговування, на юридичну, соціальну, психологічну допомогу. Особа може звернутися, ці лінії розміщені на сайті Міністерства соціальної політики і на сайті таких великих громадських організацій, як Лястрада, тобто всі ці і до Національної поліції, на гарячу лінію.
Ну що ж, я вам дякую за розмову. Сподіваюсь, що в нас якомога менше буде людей, які потрапляють в такі ситуації. Угу. Я нагадаю, що сьогодні в студії відкритого була Арзу Василишина, начальниця управління департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської облдержадміністрації. Говорили про протидію торгівлі людьми, і з цією проблемою бореться весь світ. Олімпійцям новий спортивний заклад. У Дніпрі триває реконструкція обласного професійного коледжу спорту. Будівлю не ремонтували майже 40 років. Підрядники вже утеплили цоколь, на фініші й заміна покрівлі, зараз працюють над фасадом і виконують бетонні роботи. В обласному коледжі займається понад 500 школярів та студентів. 150 з них входять до збірних команд України з різних видів спорту, а троє вихованців закладу зараз змагаються на Олімпіаді в Токіо. Це плавець Денис Касіль та легкоатлети Ярослава Магучих і Михайло Кохан. Уже выполнено на данный момент утепление цоколя полностью, выполнено 80% устройства кровли. За неделю мы ее закончим. Выполнены все проекты по усилению фасадов и фундаментов. Выполняется на данный момент заливка отмостки, бетонирование и бетонирование крылец. У нас запланирована 1 сентября линейка. Вот здесь вот торжественное. Мы думаем, подрядчики выдержат сроки, и чтобы мы встретили своих олимпийцев достойно. Будем надеяться, с радостным настроением мы их встретим. Они приедут не просто так, а приедут с каким-то грузом. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного вечора. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію, її номер 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.